прекрасну далину, обожний дар, ім'я тобі, родина, тобі дарує шан і хвалу. Доброго дня, Україна моя! Доброго дня, наша рідна земля! Доброго дня вам, шановна громадо! Народні таланти вітають вас радо! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть нас радості крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе у народі щодня. Сьогодні гадаєм, якраз буде вчасно, щоб був у вас дійсно чудовий настрій. Упоравшись з ділом, хіба вам не варто зустрітися з танцем, піснею, жартом? Сьогодні аматори народної творчості сіл Ризиного, Решанівки та Чемарівського запалюють талановиті зорі. Гостями нашого творчого звіту є працівники Звенигородського районного будинку культури. Поліщук Наталія Валеріївна, завідуюча відділом патріотичного естетичного виховання та відродження українських традицій. Аплодисменти! Писар Богдан Володимирович, завідувач відділом культурно-освітньої роботи та організації довкілля районного будинку культури. Палита Тетяна Григорівна, методист інструментального жанру. Челяк Надія Миколаївна, методист театрального жанру. Сергіївна, методист фольклору, етнографії, декоративно-прикладного мистецтва та хореографічного жанру. Довендо Вікторія Олександрівна, методист вокально-хорового жанру. Писар Ніна Іванівна, керівник малого аматорського театру «Малий Хорнзвін». Каченко Світлана Михайлівна, керівник народного аматорського колективу «Журавка». Творчість народна сонцем горить, творчість народна зіркою сяє, творчість народна хвилююча мить. Моя квітка чудова у травах лає. На сцену запрошуємо колективу художньої самодіяльності Ризинського сільського будинку культури. Зустрічайте! Вітають учасники художньої самодіяльності Ризинського будинку культури. Село моє, ти Ризином зовешся. Історію твою тут знають всі. Красиві вулиці, природа калинова. І в цій красі живемо я і ти. Так пише про наше село місцева поетеса Бойко Тетяна. Історія села Ризина сягає сивої давнини 14 століття. В сільському краєзнавчому музеї «Різана Криниця» зібрано матеріали минулого і сьогодення нашого села. Гордістю села, його візитівкою є духовий оркестр, який створений ще в 1968 році. І жодне свято в селі не проходить без супроводу цього оркестру. Тож зустрічайте, на сцені народний аматорський духовий оркестр. Керівник Ткачук Олександр. Єжі Петербурзький, танго «Утомлённое сонце». Thank you.
із кінофільму «Білий птах із чорною міткою». Thank you.
Сергій Доніцький, пісня «Марш» нашої юності оркестр. Соліст Горбатюк Владислав. Народженим землякам моїм. Розбуйтеся, вертайтеся, у чужому краю не шукайте.
Не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Найбільш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречку сіїв. І сонця правди дозрівать, німецькі землі, не чужі. Претеся знову, як би взяти і всю місерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Слова і музика Катерини Малицької, пісня «Біла черемшина» виконує сімейний дует Дар'я і Ольга Федорчук. Thank you.
а не на війні. Усі чоловіки дорогі тобі й мені. Хай буде мир, бо вже занадто втрат. Нехай вернеться тато, син і брат. До вашої уваги пісня «Плакала калина» у виконанні Гончар Лариси і Клочко Наталії. Thank you.
Все, что было, я забыла я.
А саду калина розцвітає,
щастя і радість вам ллється рікою, щоб ви не зустрічались ніколи з журбою. Хай пісня дзвінка виграє на устах, хай смутку ніколи не буде в очах. Дякую вам за увагу.